Вже в кожній домівці панує святкова атмосфера, а діти та дорослі встановлюють та прикрашають головну красуню новорічних свят. Але які ялинці надають перевагу бродівчани – живі чи штучні? Зараз ми запитаємо. Які ялинці ви надаєте перевагу? Звичайно, що живі. А чому так? Ну, тому що штучна, немає ніякого запаху, вона може стояти скільки хоче. А свято таке буває раз на рік, і як би там не було, я думаю, що ялинок є в достатку, я даю перевагу такій. Живі? А чому так? Пахне. Живі? А чому так? Та бо живато є запах, ну, природні все. Добре, дякую. А ви? Прошу, що мої діти придаю увагу, тільки живі запахи. Дякуємо. А чому так? Чому так? Так, чому живі? Вона створює святковий настрій, також запах. Також все-таки це є запах дитинства, це є настрій. Все-таки це створює відчуття затишку і дому. Живі. А чому так? Ну, тому що воно більше пахне, краще пахне в хаті. Живі. А чому? Бо пахне. Штучно надовго, бо багато років можна. А така пахне гарно. Живі. А чому? Живі. Бо живе краще, вона пахне. Так, живі. Живі чи штучні? Я штучній, бо жива, хай ще буде, може мої правнуки ще будуть біля неї ходити. А чому так? Живі? Бо так, бо той живе. Мабуть, що живій, але все-таки я задумаюсь над тим, що це приносить шкоду природі. Можливо, й треба переходити на штучні ялинки, можливо, з якимось ароматом можна зараз виготовляти ялинки, щоб нагадували натуральний. Ну, але, власне, природу треба берегти, я в тому переконана. Звичайно, що живі. А чому? Чому? Ну, бо вона пахне гарно. Живі. А чому? Запах такий ялинковий, і воно, ну, придає такого настрою хорошого, коли жива ялинка стоїть в хаті. Ми так. Живі. Бо ми в лісі живемо, то живі. А чому? А щоб не нищити природу? Чому? Живі. Дуже рада, що в нас в Бродах така гарна жива ялиночка. Штучні. А чому? Не знаю. Так. Ну, але хоча до цього року то була жива. Які ялинці надаєте перевагу вдома? Живі, звісно. А чому? Вона хоч пахне. Ну, ялинка гарна, ну, живі гарні ялиночки. Ці, що ростуть, дуже гарні ялиночки. Але ще чого, я думаю, коло годинника не вбирають ялиночку. Там така гарна ялиночка в нашому парку і немає. А ви особисто вдома які надаєте перевагу? Зараз штучні, бо тому що живі, дорогі і цей. А ця, що ото росте, в нас оця гарні на площі ялиночки, тільки ще б біля годинника вдівали, було б ще краще. Добрий день. Які ялинці ви надаєте перевагу? Живі чи штучні? Живі. А чому? Гарно пахне. Живі ніякі, чи штучні? Живі. А чому? Щоб запах був. Щоб запах був. Бо що штучно, то є штучно. Ну, тільки живі. Хіба тепер так навіть питати, нема що. Добре, дякую. Гарного дня. Які ялинці надаєте перевагу? Штучні. А чому? Ну, бо треба берегти природу, і взагалі-то я дуже люблю вазонку, потім висаджувати. Звичайно, що жива ялинка, то вона пахне гарно, це все, воно живе. А штучна, вона якби мертва, вона не має, але якщо дивитися, щоб вирубувати ліси там, то воно, звичайно, що то так не годиться. Потрібно, щоб не вирубувати лісів, а ні, то можна, наприклад, маленьку ялиночку взяти, посадити її в горшечок, потім, ну, забрати і висадити. Ну, я такої думки, я якщо роблю, то я не ламаю, я нічого не, це я тільки беру, якщо гілочки і стравляю, роблю з нею ялиночку, а так то я... Отак. Живий. А чому? Ну, то свято таке, але не завжди є. Дешево купити і зручно. Ну, живий. А чому? Все-таки пахне, запах є якийсь новорічний, відчувається свято, дух Різдва. Я за живі. А чому? А тому, що вона гарно пахне в хаті. Живі чи що? Квіти живі. А чому? Бо воно живі квіти.
життя продовжувати, а не штучно. Які ялинці надаєте перевагу? Живі чи штучні? Подобається жива, але ставлю штучно. Перевагу я віддаю живі, тільки живі. Тільки живі. Бо це не природне, це так має бути. Ну, штучно то на любителя. Одну маю штучну, а одну живу. А яка вам більше до вподоби? Та гарна по-своєму, та гарна по-своєму. Добре, дякую. Дякую. Гарного дня, веселих свят. І вам свят. Гарних свят. Дякую. Отож, як бачимо, думки бродівчан розділилися. А які ялинці надаєте перевагу ви? Пишіть нам у коментарях.